Я тут, щоб оберігати, захищати, жити і працювати. Під таким гаслом у Славутичі розпочинає свою роботу перша в місті поліцейська станція. За проєктом поліцейський офіцер громади. Славутич теж долучився до цього кроку реформи національної поліції. А відтак 24 вересня в залі урочистих подій виконкому заступник начальника Вишгородського районного управління національної поліції в Київській області підполковник Сергій Чумак привітав Славутицьку громаду з відкриттям першої в місті поліцейської станції. Я хочу привітати вас сьогодні з цим днем, з днем відкриття поліцейської станції та запуском поліцейських офіцерів громади. Безпека громадян, вона ж настільки важлива, як і медицина, як і школи, вищі навчальні заклади. І тому, пане голово, вам особисто та всім депутатам я вдячний за те, що підтримали даний проєкт, тому що безпека громадян – це наша спільна з вами мета. І ми зобов'язані забезпечити публічну безпеку, порядок на даній вашій території. Саме в цей день розпочинають свою роботу перші в місті поліцейські офіцери громади, які успішно пройшли конкурсний відбір та спеціалізоване навчання на базі Харківського національного університету внутрішніх справ тривалістю 75 днів. Сергій Чумак вручив сертифікати про успішне проходження навчання та ключі від нового службового авто «Рено Дастер» капітану поліції Олександру Павленко та старшому сержанту поліції Роману Січко. А також лист подяки Славутицькій територіальній громаді від керівництва Головного управління Національної поліції в Київській області та генерала поліції третього рангу Андрія Нєбитова міському голові. Юрій Фомічев, в свою чергу, зауважив, що хоча для Славутича проєкт нетиповий, та місто із задоволенням долучилося до нього. І відкриття першої поліцейської станції, на його думку, обов'язково наблизить поліцейських на ментальному рівні до громади та містян. Я абсолютно переконаний, що цей наступний крок реформування Національної поліції України дасть змогу людям почувати себе комфортніше. Бо комфорт і якість життя складаються з простих речей. Так, є базові потреби людей в харчуванні, в тому, щоб в них було житло. Згадували сьогодні охорону здоров'я, освіту. Але одним із найвищих базових рівнів, однією з найвищих базових потреб є потреба в безпеці. І саме на цю безпеку ми розраховуємо в результаті реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» в нашому місті, в місті Славутичі. І я за це дякую і управлінню обласному Національної поліції України, Київської області і Вишгородському управлінню за співпрацю, за підтримку і переконаний, що від того виграє тільки наша громада, наше населення і наші містяни, які отримують більш якісну послугу з безпеки, більш якісну підтримку Національної поліції. Аби поліцейським офіцерам громади працювалося краще, міський голова презентував ще одне службове авто «Рено Дастер» від Славутицької міської ради, ключі від якого вручив разом з прапором міста та годинником з гербом Славутича, які нагадуватимуть, задля кого працюватимуть новоспечені офіцери. Оцінити нові службові авто змогли одразу ж по завершенню офіційної частини. І саме на них попрямували до нової поліцейської станції, де гостям та адміністрації міста провели невеличку екскурсію приміщеннями. Основна мета проєкту – забезпечити кожну територіальну громаду офіцером, головне завдання якого – орієнтуватися на потреби місцевого населення, забезпечувати порядок на своїй території та своєчасно реагувати на проблеми громади. Наскільки проєкт буде вдалим, покаже час. А до того, бажаємо новим поліцейським офіцерам громади успіхів в роботі та поваги від славутичан.